У дворі будинку на Зарічанській, 24, в Хмельницькому прокладають нову тепломережу. Старі труби, яким уже понад 40 років, замінюють на попередньо ізольовані. Прокладаємо першу ділянку зі 160 метрів, перших 80 до теплової камери. Робиться монтаж тепломережі діаметром 273. Згідно заяв заводу-виробника, це до 50 років вони мають відпрацювати, відслужити. І зберігати нам і тепло, і подавати людям. До початку нового опалювального сезону Хмельницьк-Теплокомуненерго планує прокласти більше 4 кілометрів нових тепломереж. Половину робіт працівники підприємства уже виконали. Майже 6 мільйонів гривень в бюджеті громади передбачили на заміну мереж на 4 ділянках. Решту відремонтують в рамках інвестиційної програми підприємства. Нині комунальники готуються провести гідравлічні випробування нових труб на Перемоги 12. Має бути ще проспект Мира 64 і когенераційна установка на Бандери 32. Ця мережа, якщо, не дай Бог, щось зимою станеться, то дуже велика ділянка буде без опалення. Тобто це є стратегічна, скажімо так, мережа. Я думаю, неділі дві ми точно тут будемо ще, і плюс потім благоустрій, бо тут не так просто буде все потім відновити. Самий кращий результат – це безперебійне теплопостачання, це безпека, це в першу чергу. Ну і, звичайно, також, як ізольовані труби, менше втрати. Вартість робіт – майже 2 мільйони гривень. Нова мережа забезпечуватиме теплом більше сотні будинків, а ще 5 шкіл та 5 дитсадків мікрорайону. Хмельничани Борис і Надія Школьняк мешкають в будинку на Зарічанській 47 років. Цієї зими за опалення у двокімнатній квартирі платили більше 1000 гривень. Бачимо, що це зима покаже. Ніхто не знає, що як буде. Ми коли поселились, то я навіть тоді таких не було, цих рішоток на батареї. То я навіть дерев'яний робив, бо так, щоб тюль не поплавився. Так тоді було. Ну, в нас один дом тут був, тільки котельня була. А зараз таке вже, що тут. Економія є кров. До кінця липня майже на 90% підготують до опалювального сезону і теплові пункти та котельні підприємства. Більше 50% вже точно виконано робіт по котлам, ті, які ми своїми силами робимо. Є, які ми маємо, десь 15 липня мають під'їхати до нас працівники і робити два великих котла на темпі котельні і на Бандери 32 по заміні конвективної частини і екранних труб, щоб пройти зиму без аварій, то необхідно ці всі роботи проводити. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.